І до подій на сході України. Під час обстрілів на Луганщині за минулу добу поранень зазнали 5 армійців, повідомили в прес-службі обласної адміністрації. Двоє з них в районі Новозванівки та Новоолександрівки. Там бойовики вели вогонь із мінометів, гранатометів і протитанкових ракетних комплексів. Ще троє бійців були поранені під час нападу на Лобачеве та Кримське. Як повідомив на брифінгу речник Міністерства оборони з питань АТО, за минулу добу в зоні бойових дій поранень зазнали 6 армійців у Жовтому та в Авдіївській промзоні. За даними штабу, бойовики атакували майже 40 разів на всіх напрямках. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Степне, Мар'їнку, Гнутове і Павлопіль. Поблизу останнього, а також Новотроїцького та Широкиного, вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку по Авдіївці та Луганському стріляли з гранатометів і великокаліберних кулеметів.